Воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжили до 7 лютого 2025 року. Верховна Рада підтримала відповідні законопроєкти. Зазначимо, що це вже 13-те голосування за воєнний стан. Протягом 2 днів у столиці проходив 10-й молодіжний київський безпековий форум. Гасло форуму, який зібрав понад 100 молодих лідерів – «Generation W – українське покоління війни». Учасники обговорили місце молоді у процесі національної відбудови, усвідомлення молодими українцями викликів війни та пошук шляхів розвитку сильної незалежної України. Тож, про всі деталі розповідаємо у нашому сюжеті. 10-й молодіжний київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», що зібрав понад 100 молодих лідерів із різних куточків країни. Нагадаємо, що це перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення. І його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце у процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями. Слово української молоді має почути світ, наголосив голова Київського безпекового форуму прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк. Я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну. Від того, наскільки освіченою, готовою до розвитку та відданою буде саме молода частина населення нашої країни, залежить виживання всієї нації. Про це сказав у своєму виступі під час форуму журналіст, письменник та публіцист Віталій Портников. Коли в аудиторіях ваших дідусів чи батьків я кажу, що, можливо, ви не зможете прожити своє життя в тій Україні, якою вам хочеться, але ви можете таку Україну побудувати для ваших дітей, я досить часто відчуваю не дуже велике задоволення аудиторії, але вам я можу це абсолютно чітко сказати. Ми маємо будувати цю Україну для вас, але тільки від вас залежить, якою вона буде. Тільки від вас залежить, чи буде вона взагалі. Він додав, що сучасна молодь є громадянами країни, сам факт подальшого існування якої на політичній мапі світу, на жаль, не є вирішеним. У нас поруч сусід, який чітко впевнений, що Україна – це геополітична помилка, і що його збройні сили, його дипломатичні зусилля, його економічний і політичний тиск призведе до того, що російська державність буде відновлена у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік. На його думку, важливо, щоб Україна залишалася частиною цивілізованого світу і отримала нормальну економічну, воєнну та політичну підтримку, і щоб у державі було професійне керівництво, здатне відповідати на виклики. Максим Бурбак, досвідчений політик і учасник форуму, каже, що молоді важливо долучатися до всіх сфер національної відбудови, оскільки саме молоде покоління має стати рушієм змін у повоєнній Україні. Він підкреслив, що молодь завжди відігравала важливу роль у переломні моменти історії і зараз має шанс вплинути на майбутнє, застосовуючи свій потенціал для побудови міцної і сучасної держави. Захід відбувається під гаслом Generation V, W. Тобто, і кожен повинен для себе інтерпретувати цю назву. Це у виступі Арсенія Яценюка було сказано, що Generation Warriors або генерація воїнів, Generation of Winners, генерація переможців. Тобто, ми бачимо молоді обличчя з усіх куточків України, які з'їхалися для того, щоб подискутувати на рахунок майбутнього розвитку України. Підготовка молодого покоління є критично важливою для того, щоб воно було готове до всіх викликів воюючої країни. Здатність витримувати складні обставини і відповідально ставитись до своєї ролі в суспільстві є ключовою для побудови стійкої та незалежної України, зауважила Ярина Чорногуз, військова медикиня та розвідниця Збройних сил України. Але потрібно згадати фразу одну таку відому, що хочеш миру, готуйся до війни. От, і це треба зараз практикувати цю річ із молодшим поколінням, готувати їх, щоб вони були готові, щоб вони, якщо це настільки затягнеться, були менше травмовані цією подією. Тому що коли людина навчена, дитина навчена оборони, навчена оборонятися, навчена як діяти, вона отримує менше стресу, отримує менше травми,
у складних подіях, коли це її застає зненацька. А у нас, ну, дивимося реалістично, в шестеро більший ворог, і він не показує, ну, бажання зупинитися. За результатами форуму, як нагадав Арсеній Яценюк, учасники напишуть два документи – листи до НАТО та до українського уряду щодо важливості членства України в Альянсі. Так що у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді. Чому Україна повинна стати членом НАТО? І чому Україна буде, і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу? Організатори наголошують, що саме молодь – творці нової історії України. І її завдання – побудувати країну, яку поважатимуть і шануватимуть у світі. Відтак кожен може зробити свій внесок у цю мету. Телеканал ТВА, як постійний медіа-партнер Київського безпекового форуму, покаже найяскравіші моменти 10-го молодіжного форуму. Сьогодні одразу після інформаційної програми дивіться звернення до молоді журналістів. Ліста Віталія Портникова, Діана Добинда, Теми тижня, ТВА. Українські військовослужбовці Стерео Медіа, інформаційним партнером якого виступає телеканал ТВА, виконуючи бойове завдання в Курській області, потрапили під атаку російського дрона. Внаслідок нападу був знищений оперативний автомобіль підрозділу. Воїни оголосили збір на придбання авто, адже це важливий інструмент, аби ефективно надалі виконувати бойові завдання. На превеликий жаль, залишились без нашого коня, бойового побратима. Саме тому хочемо оголосити збір, на якому зібрати на нового бойового товариша. Саме тому прошу всіх долучитись до збору, допомогти нам в придбанні автомобіля, який нам дуже потрібен. Понад 55 мільйонів гривень на освіту, 8,5 на підтримку сил оборони. Ми продовжуємо розповідати про важливі для громади рішення, які депутати Чернівецької міської ради ухвалили на черговій сесії, яка відбулась 31 жовтня. Вагома частина з них стосувалась фінансових потреб. На засіданні планували розглянути понад півсотні питань, утім не встигли і половини. Тож, на які нагальні потреби спрямували кошти обранці цього разу, розповідаємо далі у випуску. 31 жовтня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати схвалили низку важливих для громади фінансових питань. Так, на потреби українських захисників мерія спрямувала 8,5 мільйонів гривень. На фінансування освітніх потреб – понад 55. З них майже 22 мільйона гривень на організацію якісного харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. З цієї суми понад 17 мільйонів гривень – це субвенція державного бюджету, а 4,5 – співфінансування з міста. Є постанова Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року, номер 1145, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 саме році. І пунктом 5 визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування. Дужечка, я цитую, сніданок до 12:00 або обід з 12:00 і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни. Ще 5 мільйонів 700 тисяч гривень спрямували на поточний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів. Понад 15,5 мільйонів гривень пішло на закупівлю обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета «Захист України», а 12 мільйонів 700 тисяч гривень – на здійснення заходів із забезпечення програми «Нова українська школа». На підтримку критичної інфраструктури міста виділили майже 30 мільйонів гривень. Так, 8,5 отримає міське комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго», а понад 20,5 мільйонів гривень отримає комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал». Винесли у порядок денний 54-ї сесії Чернівецької міської ради 8-го скликання і проєкт, який набув чималого резонансу в соціальних мережах. Рішення про ліквідацію комунальної аптеки, де зараз аптека-музей. Заклад, який працював на вулиці Кобилянської з 1903 року і спеціалізується на виготовленні ліків, хочуть закрити через його збитковість. Раніше депутатка міськради Яна Брус написала у Фейсбук, що потрібно розглянути можливість розвитку аптеки як об'єкта культурної спадщини чернівчан та як закладу, що зберігає свою основну діяльність.
Складається враження, що влада свідомо руйнує комунальний заклад, щоб на його місці з'явився приватний власник, який на торгах за копійки викупить раритетні речі та використовуватиме їх не для розвитку міста, а для власного збагачення. Зрештою, проєкт рішення про ліквідацію єдиної в місті аптеки-музею відклали на доопрацювання. Також є пропозиція зняти на доопрацювання проєкт рішення номер 20 про припинення шляхом ліквідації фізичної особи міського комунального підприємства аптека номер 2 та створити комісію щодо подальшого функціонування закладу. Та проєкт рішення номер 38 про знання припинення договору оренди землі з адресою вулиця Олени Пчілки, вулиця Комунальники та створити окрему робочу групу щодо вивчення цього питання. Прошу проголосувати. Також на сесії 31 жовтня депутати Чернівецької міської ради підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Окрім цього, міська рада направить звернення до міст-побратимів з проханням звернутися до національних урядів країн щодо необхідності підтримати план перемоги. До слова, його президент України представив 16 жовтня у Верховній Раді. Він складається з 5 пунктів і 3 таємних додатків. За словами глави держави, більшість пунктів плану розраховані детально в часі. І якщо почати рухатися з цією ідеєю зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. У підсумку, хоч на засіданні планували розглянути понад півсотні питань порядку денного, утім не встигли і половини. Отож, жовтневу сесію Чернівецької міської ради депутати не закрили, а засідання перенесли. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА. Традиційно останній четвер місяця – час для сесії Чернівецької міської ради. У порядку денному нинішньої – понад півсотні питань життєдіяльності краю. Утім, вже до початку їх розгляду у сесійній залі зібралося чимало мешканців, аби озвучити депутатам свої претензії. Що викликало шквал обурень у сесійній залі, та чому родичі військовослужбовців змушені захищати честь та гідність захисників, які добровільно боронять Україну з початку широкомасштабного вторгнення, розповідаємо далі у випуску. З вимогою звільнити з посади директорку міського комунального підприємства «Центр культури та дозвілля» імені Тараса Шевченка Марту Шумілову-Лисякову прийшли на сесію понад 20 представників громадської організації «Штаб матерів та воїнів України». Причин декілька. Одна з них, розповідають, у тому, що директорка центру перешкоджала проведенню благодійного фестивалю на території парку Шевченка у липні цього року. Як розповідає представниця громадської організації, фестиваль вдалося провести тільки після звернення до міського голови Романа Клічука, який зарадив ситуації. Утім, у подальшому активісти зіткнулися із саботажем із боку працівників парку. Мовляв, деякі з них відмовилися обслуговувати подію в літньому театрі. Не було надано вчасно доступ транспорту учасників на території парку задля проведення організаційних заходів. Працівниками парку і в подальшому вчинялися провокативні дії, що зумовлювали виникнення постійних якихось таких, знаєте, конфліктів та перешкод в організації заходу, невчасно вимкнуто електрику для сцени, закрита гримерна у літньому театрі, було брудно та не прибрано на належному рівні. Звукооператор Мельничук, вийшовши практично на початок відкриття благодійного аукціону, відразу відмовив, повідомив, що забезпечувати звуковий супровід не буде, лише увімкне апаратуру та піде. Під час проведення благодійної акції з'явилося багато технічних проблем. Апаратура парку працювала неналежним чином. Не вмикалися радіомікрофони, що не давали змогу вокалістам виступити в режимі живого звуку. Представники організації закликали міського голову звільнити Марту Шумілову-Лисякову з посади. Своєю чергою директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка пані Марта каже, що жодних дій, які перешкоджали проведенню заходу з боку працівників комунального підприємства, не було. Адміністрація центру всіляко сприяла проведенню благодійного фестивалю. Це я брехня. Перше, тому що в них фестиваль відбувся. Друге, вони зібрали кошти і допомогли військовослужбовцям. Ми не перешкоджали їхній діяльності. У нас була нарада. На нараді спільно з ними визначили пункти, які потрібно від нас. Ми їм надали і літній театр, і електроенергію, і штат людей, і всі локації. Тобто, ну, все було. Утім, найбільше обурило представників громадської організації, родичів військовослужбовців те, що пані Марта написала скаргу до Міноборони і до керівництва підрозділів на військових, які були присутні на заході. За їх словами, вона звинуватила військовослужбовців, цитую,
у порушенні військової присяги, вривання на сцену, нападі на працівників парку і поведінці, яка викликає у цивільних неповагу до Збройних сил України у цілому. Нас саме більше обурила скарга Шумілової, ви Міністерство оборони. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, як можна написати скаргу на військових і брехливу, тому що вона на засідання не надала ні одного доказу, крім доказів її працівників. Ми потім вам покажемо відео, які ті були працівники, тільки відкривали ворота. Діло не в тому. Скажіть мені, будь ласка, на побратимів свого тата. Розумієте, це взагалі ганебна справа, і не повідомивши своїх керівників, написати в Міністерство оборони. Директорка центру каже, скаргу написала через конфлікт між працівниками парку та військовими. За її словами, серед організаторів є колишня працівниця парку, яка з особистих мотивів провокувала конфлікт. Вони взагалі йшли проводити з таким настроєм конфліктним, адже співорганізатором цього фестивалю була наша колишня працівниця Кристина Збурлюкова, яка була звільнена з парку, і це є її, я вважаю, і не тільки я так вважаю, це є її особиста помста за звільнення. Вона взяла військовослужбовців і створила штучний такий конфлікт, зіштовхнувши наших працівників з військовими, і тому так от вийшло, щоб захистити своїх працівників, я вимушена була написати скаргу. Натомість представники громадської організації кажуть, прийшли захистити честь військовослужбовців, які з перших днів добровільно захищають нашу державу. Ми прийшли для того, щоб захистити честь наших захисників, які з перших днів пішли добровільно захищати нас, захищати нашу свободу. Що твориться, люди добрі? Ми маємо тут бути, у нас немає справ. Зрештою, депутати створили комісію, яка займатиметься вирішенням конфліктної ситуації. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА. Депутату Чернівецької обласної ради Олексію Волощуку, який виїхав за кордон і не повернувся, достроково припинили повноваження. За таке рішення проголосували депутати облради на черговій сесії. Також його вивели зі складу постійної комісії з питань інвестицій, проєктів регіонального розвитку та транскордонного співробітництва. Також під час засідання двом видатним українським митцям присвоїли звання «Почесний громадянин Буковини». Йдеться про героя України, головного диригента національної заслуженої академічної капели «Думка» Євгена Савчука. А також посмертно це звання присвоїли легендарному композитору, музиканту та поету Володимиру Івасюку. У Буковинському клінічному онкологічному центрі провели складну операцію, яку вперше здійснив у центрі провідний хірург-онколог Національного інституту раку Віталій Звірич. Знімальна група ТВА отримала унікальну можливість бути присутньою в операційній, аби продемонструвати нашим глядачам, як сучасні методи лікування стають доступними для пацієнтів Чернівецької області. Проведення операції в Буковинському онкологічному центрі за участі провідного хірурга стало важливою подією для нашого регіону. В Чернівці вперше завітав Звірич Віталій, завідувач відділення онкоколопроктології Національного інституту раку. Лікар із значним досвідом і досягненнями у цій сфері приїхав до нашої області для обміну найсучаснішими методами боротьби з раком, аби забезпечити якісне лікування пацієнтів та підвищити рівень кваліфікації місцевих фахівців. Ми завжди спілкуємося з колегами, ми з ними товаришуємо, вони до нас приїжджають, ми зустрічаємося на різних заходах, на конференціях, і так завжди йдуть розмови. Хтось до нас приїжджає вчитися, ми кудись їздимо. От ми приїхали сюди, ми там щось покажемо, щось і самі, напевно, навчимося. Це називається обмін досвідом. Цей обмін досвідом дозволяє лікарям області вдосконалювати свої навички, що в свою чергу забезпечує пацієнтам доступ до найкращих методів лікування. Сьогодні разом із фахівцями центру Віталій Звірич провів операцію – лапароскопічну низьку передню резекцію прямої кишки. Це пацієнт чоловічої статі з приводу раку прямої кишки, низький рак, рак середнього нижньоампулярних відділів прямої кишки. Це така досить нагальна проблема, і ця операція є маркером колоректального хірурга. Як якісно виконує колоректальний хірург даний вид оперативного втручання, а саме низьку передню резекцію, або її ще називають в англомовній літературі, і ми називаємо тотальну мезоректомектомію, це є маркер. Якщо він класно виконує це оперативне втручання, значить, він буде все оперувати класно. Оце такий основний з факторів визначення якості хірурга.
Лікар підкреслює, що підготовка до операції має бути надзвичайно ретельною та відповідальною. Кожен етап планується з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта. Проводяться всі необхідні обстеження, щоб мінімізувати ризики та забезпечити максимально позитивний результат. Це дозволяє гарантувати пацієнтам найбільш ефективне та безпечне лікування, де кожна деталь має вирішальне значення для успіху. У нас в інституті раку завжди є чек-лист. Тобто перед тим, як пацієнт лягає, нам читає, анестезіолог зачитує прізвище, ім'я по батькові, такий-то вік, операція з такого боку, розріз там, чи все працює. І коли ми вже все звірили, все чітко і ці галочки поставили в чек-листі, що все працює, все функціонує, обладнання справне, от тільки тоді ми починаємо оперативне втручання, ми обробляємо операційне поле, накриваємося, вся бригада представляється, там хірург такий, асистент такий, операційна сестра, розріз. Питаємо дозволу у анестезіолога, анестезіолог дає дозвіл, і ми починаємо оперативне втручання. Для нашого регіону візити такого рівня фахівців – це не просто обмін знаннями, а й потужний імпульс для розвитку медичної галузі, зауважує Тетяна Мойсюк. Для наших пацієнтів це є важливий візит. Віталій Васильович у нас вперше в Чернівцях, тобто на Західній Україні він вже був, в Чернівцях його ще не було. Він показує майстер-клас з колоректальної лапароскопічної хірургії. Мініінвазивна хірургія є надзвичайно ефективною у пацієнтів. Чому? Тому що це ранній підйом, швидке загоєння рани і, відповідно, менше ускладнень для пацієнтів. Завдяки співпраці з провідними лікарями, онкологічний центр області стає платформою для впровадження нових технологій, які сприятимуть ранній діагностиці та підвищують ефективність лікування, додає Віктор Тащук. Ми на сьогодні підготували два серйозних оперативних втручання на наших пацієнтів з онкологічним захворюванням прямої кишки, яке буде виконуватися тільки лапароскопічно від самого початку до завершення оперативного втручання. Даний майстер-клас першим ділом зосереджений на розвиток лапароскопічної хірургії в теренах нашого відділення. Зокрема, однією з головних переваг є залучення мінімально інвазивних технологій, що дозволяють проводити операції з меншим ризиком ускладнень та коротшим періодом відновлення для пацієнтів. Відповідно, це допомагає не тільки зменшити навантаження на медичні заклади, але й сприяє швидкому поверненню пацієнтів до активного життя, каже пан Віктор. Малоінвазивні такі методи, як лапароскопічні хірургії, пацієнти дуже швидко реабілітуються після оперативних втручань, навіть при важких операціях на прямій кишці. Тут наші пацієнти з раком прямої кишки, які отримали доопераційне хімо, променево лікування, згідно стандартів НЦСН і курси хіміотерапії, вони після таких оперативних втручань набагато швидше реабілітуються, тобто час знаходження пацієнта в стаціонарі набагато зменшується, вони на слідуючий день встають, харчуються, рухаються. До слова, подібні ініціативи зміцнюють віру людей у можливість одужання і надають надію тим, хто бореться з онкологією. Фахівці наголошують, що рак – це виклик, який можна подолати, якщо діяти вчасно і довіряти лікарям. Діана Добинда, Теми тижня, ТВА. Безкоштовне та комфортне транспортування маломобільних людей як територією нашого регіону, так і по всій Україні. На Буковині діє загін швидкого реагування Чернівецької обласної організації – Товариства Червоного Хреста України. Журналісти ТВА побували на одному з його викликів, тож подробиці далі у сюжеті. Ми там, де важко. Ми завжди поруч. Таким є девіз загону швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У багатьох випадках саме цей загін допомагає буковинцям впоратися зі складними ситуаціями, коли здається звернутися нікуди. Адже коли постає завдання транспортувати маломобільну людину у різні пункти призначення, саме загін швидкого реагування може забезпечити всі умови для комфортного перевезення у спеціально обладнаному для цього автомобілі. Зачастую ми являємося останніми, до кого звертаються ці люди, і ми остання надія для того, щоб ми перевезли когось з лікарні додому, з лікарні в лікарню. Тобто ті люди, які мають якісь вади, ще щось, це все наші друзі, все, з якими ми опікуємося і яких ми возимо туди, куди нам скажуть.
Друге дихання загін швидкого реагування отримав після початку широкомасштабного вторгнення. І з кожним наступним місяцем кількість наданої допомоги тільки зростає. Лише за третій квартал цього року перевезли більше людей, аніж за перше півріччя. І хоч жовтень ще не закінчився, було вже понад 30 викликів. Майже кожен день, майже буває таке, що два рази в день, три екіпажа буває в день їде. Тобто, звернень дуже багато, і ми розуміємо, що це не приділ, тому що не всі ще про нас знають. Тобто, не всі знають, що можна звернутися до нас і безкоштовно доставити людину. У 60% випадків географія роботи загону швидкого реагування охоплює Чернівецьку область. Інші 40% – перевезення всією територією України. Кожен виклик вимагає відповідної підготовки, адже перед членами екіпажу стоїть завдання забезпечити транспортування людей в різних умовах, зокрема із багатоповерхівок. З цим сталкуються усі геть загони швидкого реагування по всій Україні. Це дуже малі площадки міжетажне. Тобто між етажами дуже мало міста і зазвичай дуже тяжко там на третій, четвертий, п'ятий, шостий поверх людину нести на руках, на ношах. Тобто потрібно набагато більше людей. У нас в загоні працює майже 30 чоловік, але зазвичай екіпаж состоїть либо 2 чоловіка, якщо от таке перевезення, як зараз було, що не потрібно там якоїсь там фізичної сили, либо 4 чоловіка, либо 3, либо 6. У нас був такий случай, що у нас була жінка 150 кілограмів, ми в шістьом її несли. У сина пані Валентини дитячий церебральний параліч. Пересувається на кріслі колісному. Зазвичай двічі на тиждень жінка привозить його з села Кулінків до Чернівців у центр денного догляду «Даруй тепло», для того, аби той мав змогу спілкуватися з людьми та соціалізуватися. Він же не сидить в чотирьох стінах, він розвивається не тільки в спілкуванні, а те, що різні цікаві теми, які є тут на заняття. Арт-терапія, хореографія. До речі, я хореограф, веду хореографію, є кулінарія. Багато таких речей. Приходять якісь люди, волонтери, теж спілкування, знайомство друге. Як розповідає пані Валентина, раніше використовувала для транспортування власний автомобіль. Втім, самотужки посадити сина до машини та перевезти до міста було дуже складно. Але рік тому дізналася про допомогу, яку надає загін швидкого реагування. І тепер транспортування сина перестало бути проблемою, оскільки Буковинка отримала таку необхідну підтримку. Велика подяка ЗШО, що за велику таку роботу, що вони нас постійно везуть, куди нам треба, особливо в цей центр. За це ми дуже їм вдячні, тому що машина, пандус, підйомник такий і зручно. Комфортно, тепло. Отож, аби отримати допомогу з транспортування маломобільних людей, необхідно зателефонувати за номером чергового загону швидкого реагування, який ви бачите на екрані. Телефонний дзвінок на лінію черговому, черговий заповнює нашу внутрішню форму, ми приймаємо рішення «да-да» чи «ні» і візимо. Тетяна Дубіцька, «Теми тижня ТВА». Молодіжний форум Українського Червоного Хреста у Чернівцях став важливою платформою для обміну досвідом і розвитку волонтерських ініціатив, де учасники здобули практичні навички на тренінгах, поглибили знання з гуманітарної допомоги та знайшли однодумців для майбутніх проєктів. Форум об'єднав людей, які прагнуть позитивних змін у суспільстві та надав їм необхідні інструменти для ефективної роботи в умовах сучасних викликів. Тож, деталями вже готова поділитися моя колега. Червоний Хрест – організація, яка багато років виконує надзвичайно значущу місію, допомагаючи тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Серед інших завдань забезпечує гуманітарну та медичну допомогу, проводить психологічну реабілітацію для постраждалих, а також розвиває волонтерський рух. Червоний Хрест надихає молодь надії, навчаючи основам допомоги, людяності та солідарності. Аби популяризувати ці напрямки, у Чернівцях відбувся молодіжний форум, організований Україною.
Українським Червоним Хрестом. Це унікальна подія, яка створює платформу для обміну досвідом, ідеями та співпрацею. Учасники змогли дізнатися більше про гуманітарні проєкти та волонтерські ініціативи, а також знайти однодумців для спільних проєктів. Ідея виникла саме для того, щоб співпрацювати з іншими молодіжними організаціями, щоб показати, що Червоний Хрест робить для розвитку молоді, і загалом запартнеритись та знайти однодумців в плані розвитку молоді. На форумі проводились різноманітні тренінги та обговорення, під час яких учасники могли отримати корисні навички, обмінятися думками та спільно знаходити рішення для актуальних викликів, додає пані Катерина. Учасники, наприклад, у сесії спринт визначають проблеми і потреби молоді. Це відбувається етапом спринт, зараз буде енерджайзер такий, а потім після цього вони будуть презентувати на фліпчарті всі напрацювання, те, що вони виснали, і потім шукати ідеї їх вирішення. Волонтерка Червоного Хреста зазначила, що об'єднання зусиль на таких заходах, обмін досвідом та обговорення нагальних проблем можуть стати рушійною силою для позитивних змін. Вона наголосила, що форум надає необхідні знання та навички для того, щоб ефективно допомагати тим, хто цього потребує, і водночас розвивати в собі цінності гуманізму, солідарності та відповідальності. Молодь – це наше майбутнє, молодь – це дійсно сильні люди, які готові створювати щось нове. Просто їм треба допомогти, це, наприклад, Take Sprint або Take Life Skills, це для того, щоб молодь розуміла себе і були, наприклад, молодій людині в подальшому простіше комунікувати з її однолітками, чи, наприклад, старшими людьми, чи молодшими. Представниця організації зазначає, що недавно повернулася з обміну досвіду за кордоном, де вивчала новітні підходи до волонтерської роботи та гуманітарної допомоги. За її словами, участь у міжнародних програмах дозволила перейняти передові практики, які вони тепер спільно прагнуть впровадити тут. В даний час, як ніколи, важливо залучати молодь до волонтерства та вирішення викликів, які дарує нам сьогодення. За словами фахівців соціальних служб, форуми такого формату сприяють розвитку нових ініціатив та створюють потужну платформу для обміну досвідом і ідеями, що є важливим кроком до позитивних змін у суспільстві. Надзвичайно важливий форум, оскільки ми зараз з Червоним Хрестом являємося партнерами, і такі зустрічі і такі форуми необхідно робити для того, щоб посилити комунікацію і взаємозв'язок між різними громадськими організаціями, щоб кожен знав про діяльність тої чи іншої організації, для того, щоб спільно робити якісь цікаві проєкти, кейси для молоді, посилити волонтерський рух серед молоді і підтримувати різні ініціативи молодіжні. Учасниця форуму Ірина Дзюба підкреслила, що обговорення актуальних тем та викликів, з якими стикається молодь, проходить на високому рівні, а відверті дискусії дають можливість глибше зрозуміти потреби суспільства і знайти шляхи для позитивних змін. Оскільки я сама представниця молоді, то мені важливо знати, як долучатися до різних молодіжних ініціатив і як впроваджувати свої ідеї для того, щоб розвивати громадянський рух конкретно в наших Чернівцях. І окрім того, це класна можливість для нетворкінгу, для того, щоб познайомитися з крутими людьми і разом з ними впроваджувати нові ідеї. За словами організаторів, саме молодь здатна принести позитивні зміни у суспільство. І подібні заходи дають їй для цього всі необхідні інструменти. Відтак, для багатьох учасників форум став початком нових ініціатив, спрямованих на створення кращого майбутнього. Діана Добинда, Теми тижня, ТВА. У Чернівцях з'явився новий освітній простір, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та можливості розвитку для дітей і молоді. Завдяки підтримці міжнародних партнерів, хаб пропонує сучасні інструменти для вивчення STEM-дисциплін, доступу до бібліотеки, а також психологічну допомогу. Як новий освітній хаб сприятиме розвитку місцевої громади та допомагатиме дітям з уразливих категорій, розкаже моя колега. Нові можливості для дітей у Чернівцях. За підтримки італійської агенції співробітництва в галузі розвитку, у нашому місті відкрив свої двері освітній хаб, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та інноваційні технології. Організатори кажуть, що основна мета проєкту – створити простір для навчання, розвитку і соціальної інтеграції дітей, особливо з уразливих категорій. У приміщеннях хабу передбачено мобільні робочі місця для очного або дистанційного навчання, зону фаб-лаб,
сучасним обладнанням для вивчення STEM-предметів, громадську бібліотеку, зони для настільних ігор, а також простір для проведення сеансів психологічної підтримки, розповідає керівник фонду. Questo progetto è unico perché in un solo posto. Унікальність цього проєкту полягає в тому, що в одному місці зосереджено три виміри освітнього процесу. Перша – це бібліотека, де батьки разом з дітьми зможуть провести час за читанням, а також ігрова кімната, де буде спілкування між дітьми, а це соціалізація. Тут унікальне обладнання, яке буде використовуватись і стимулювати інтерес дітей, а потім зможе допомогти при виборі професії для себе у майбутньому. Антоніо Банкора додає, що вони щиро раді допомогти українським дітям, надаючи доступ до якісної освіти та інноваційних можливостей. За його словами, важливо підтримувати дітей у складні часи. А цей освітній хаб має стати місцем, де кожен зможе знайти підтримку та натхнення для розвитку. Guarda, per me questo è un sogno che si realizza. Для мене це мрія, яка збулась. Ми задумали цей проект більше року назад. І завдяки нашій команді нам вдалося реалізувати це і втілити наші задуми в життя. Я дуже сподіваюся, що нашими надбаннями та спільними зусиллями ми справді допоможемо дітям. Створення такого хабу – це результат багатьох місяців спільної роботи і прагнення надати Чернівецькій громаді нові перспективи для навчання і соціальної інтеграції. Ганна Павлюк додає, що проєкт орієнтований не тільки на навчання, а й на створення безпечного та інклюзивного середовища. Цей проект для чернівців має надзвичайно важливе значення, оскільки ми працюємо з дітками, які потребують цього якнайбільше. Ми запускаємо освітній проект, запускаємо кетчапи, тобто це будуть освітні знання по незадовженню освітніх втрат. У нас будуть проводитися різні активності, ми будемо навчати дітей математики, української мови, історії та англійської мови. Всі заняття будуть проводитися повністю безкоштовно. Ми чекаємо тут діток із внутрішньо переміщених осіб і місцевих діток, оскільки ми вважаємо, що для того, щоб ВПО могли інтегруватися краще в громаду, вони повинні навчатися і спілкуватися з місцевими дітками. Пані Ганна підкреслює, що навчання в хабі є повністю безкоштовним і з дітьми будуть працювати справжні фахівці. За її словами, команда хабу складається з досвідчених педагогів, які готові підтримати кожну дитину. Ми стараємося зробити все для того, щоб дати нашим діткам надзвичайно хороші і базові знання. Допомога дітям – це не лише завдання, а й велика місія для всіх учасників проєкту, каже Ганна Павлюк. Додає, що команда готова плідно працювати, аби хаб став другою домівкою для дітей, де вони зможуть знайти затишок, підтримку та всі можливості для розвитку. Допомога дітям – це є найвищий благо і найвищий час для кожної людини, про що можна тільки мріяти. І коли я маю змогу співпрацювати з італійським фондом «Дерево життя» на даний час і допомагати дітям, допомагати втілювати їхню мрію, допомагати їм назалужувати їхні освітні знання у наш важкий час. Поява цього хабу є надзвичайно значимою для чернівців. Як підкреслює директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе, це не лише можливість для молоді здобувати нові знання, а й велика підтримка для міста, яке потребує таких ініціатив для свого соціального і освітнього розвитку. Дуже радію від того, що відкриваються такі простори, адже це інтеграція і як і внутрішньо переміщених осіб, і адаптація наших діток. Вони вміють за цей час, ви ж знаєте, що і у нас і ковід, і війна, і онлайн-навчання. А отакі простори дають можливість комунікувати, зустрічатися, спілкуватися. Ну і, звісно, тут працюють психологи, адже ми всі розуміємо, наскільки важливе ментальність. Ментальне здоров'я кожного з нас, а особливо, якщо ми говоримо про дітей, то це взагалі це наше майбутнє. До слова, завдяки інноваційному підходу та щирому прагненню команди досягти значущих змін, кожна дитина зможе знайти тут не лише можливості для розвитку, але й атмосферу справжньої підтримки. Організатори проєкту сподіваються, що хаб стане місцем натхнення для юного покоління чернівців, допомагаючи формувати освічену і впевнену у собі молодь. Діана Добинда, «Теми тижня», ТВА. Двокнижжя знаного вченого, талановитого публіциста і журналіста-дослідника професора Миколи Тимошика з Московлення Буковини презентували у Чернівцях. Це документалістика на основі донедавна недоступних архівних матеріалів та рідкісних підшивок газет, альманахів –
книг. Спогади тих, про кого радянські газети ніколи доброго не писали. У своїй праці автор охоплює період перебування Буковини у складі Радянської імперії. Деталі уже за мить. Відомий журналіст, вчений, публіцист та письменник Микола Тимошик презентував у Чернівцях своє двокнижчя «Змосковлення Буковини». Сам автор родом із Чернігівщини, однак інтерес до нашого краю та його долі триває майже півстоліття. Адже після закінчення в 1978 році факультету журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, Микола Тимошик починав журналістом в редакції обласної газети «Радянська Буковина», потім редактором «Молодого Буковини». Чому народився цей проєкт? Уявіть собі, Чернігівське забите село 78-го року на дворищі колгоспників, відсталого вічного колгоспу «Жовтнева революція». Зійшлася вся ланка моєї матері, яка була ходила в ланку, і всі проважають Миколу. Микола, який перший кінчив Київський університет, факультет журналістики, і раптом підписує направлення на роботу в ту далеку Бандерівщину. У нас в наших краях на Чернігівщині завжди цей край вважався далі все, що Хмельницьк, то все Бандерівщина. Я вибрав це місто за направленням абсолютно випадково. Мені хотілося захід, і ніколи не надалі Львова, раз був у Львові, не був. І тому поїхав на потяг, на вокзал, подивився, що є така Буковина, чув про Смирічку, чув про Кобилянську, тобто романтичні якісь у мене уявлення були, я приїхав сюди в Радянську Буковину працювати. 8 кращих років було тут, звичайно, що я їхав сюди совєтським журналістом, комсомольцем, який був глибоко переконаний в тому, що журналістика – це колючатка і гвинтики, журналісти всі совєтської системи, великого механізму державного, який будує комунізм на чолі партії, а ми, як гвинтики і колючатка, змушені допомагати партії будувати. Я був переконаний, в умовах, коли це ідеологічний факультет, в умовах, коли не було альтернативної інформації, ми глибоко вірили, що ми це робимо правильно, ми будуємо світле майбутнє. Ця робота – це ніби борг перед Буковиною, каже науковець, адже саме тут відбулося його становлення як журналіста. Саме тут він пройшов усі виклики, пов'язані з роботою газетяря в умовах тоталітаризму. Відчув, як каже пан Микола, свою кореневість до українства та української історії. Для написання цієї ґрунтовної праці автор використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси тієї епохи. Перша книга під назвою «Ментальність, культура, література» розповідає про форми і методи комуно-більшовицької пропаганди із зомбування свідомості місцевого населення, зміну його ментальності, традицій, звичок і поведінки. Фактично, це енциклопедія совєтської Буковини періоду у конкретиці гуманітарної політики аври-нації, гуманітарної аври-нації, про яку говорила Леся Україна, Ліна Костенко. Предтечі нацифікації, тут я практично даю хроніку 40-го року, 28 червня, всі в нас, усі совєтські часи, це була сакральна дата, було недавно тримали за цю вулицю 28 червня. Прибалти давно оцінили це явище совєтської окупації, тому вони цей період називають окупацією. Наша громадська думка завжди затримується. Я глибоко переконаний, що ми дійдемо до висновку про те, що це була звичайна окупація України. І не тільки Заходу, і не тільки Галичини, Закарпаття і Буковини, а також Центральної України після потоплення Української Народної Республіки. Це справді була окупація, і ми до цього дозріємо. У другій книзі «Перо і мікрофон як зброя» автор описує механізми створення та наслідки функціонування нової преси народу і для народу. Хто і як керував цією ділянкою ідеологічної роботи, якими засобами правляча партія спрямовувала діяльність ЗМІ, як контролювали змісти і карали за помилки, як приборкували журналістів і редакторів за вільнодумство у періоди сталінських репресій, хрущовської відлиги, застою і горбачовської перестройки. Це фактично енциклопедія радянської журналістики радянського періоду Буковини. Починається вона з головної газети «Радянська Буковина», коли засновано приміщення. Були районні газети, були багатотиражні газети, були газети МТС, були газети колхозів, колгоспні газети. Все це описано в цьому томі. Домі, тиражі, наклади, все це просилося, криком кричалося. Чому? Тому що ми маємо це осмислити, щоб не наступати на ті ж самі граблі, щоб не повторювати те, що ми ніби проходили. У довіднику я читаю, газета там Хотинська заснована
заснована там в 65-му році. Вибачте, Хотинні газета заснована «Совєтська життя». Перша російська газета, яку заснували ще коли була Акерманська область. Хто про неї читав, хто про неї знає? Являється, в архівах вони є. Їх треба просто читати, дивитися і відповідно на це реагувати. Напередодні Двокнижжя презентували у Києві та Фінляндії, а в планах представити його в усіх обласних центрах держави. Аліна Рябко, Анна Харабара, Теми тижня, ТВА.